весь цей рік. Зараз в цьому короткому звіті, відеозвіті, який ви продемонстрували, я подивився, ну, на всіх 300 заходах, звичайно, ми не були, але в дуже багатьох з них ми приймали участь. Наші діти з мистецьких шкіл проводили тут свої на цій сцені концерти. Ми започаткували на цій сцені новий конкурс «UNEXT», який щорічно тепер буде проходити, щоб показати кращих дітей наших мистецьких шкіл. Ми проводили тут наші зустрічі з дипломатичним нашим корпусом, з представниками Одеської організації національностей, яка проводить свої зустрічі, демонструє нашу багатонаціональну Одесу. І багато-багато іншого, що проходило в цьому році. Я хочу подякувати вам за креатив, за натхнення, тому що в ці складні часи, під час війни, коли позитиву дуже мало, вам вдалося зробити епіцентр культурного життя в місті.